посіла дружна збірна команда Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героя Чорнобиля. Збірна команда Києва стала вшосте переможцем Кубка України, повідомив тренер команди Анатолій Хаюк. В першу чергу дуже відношення хороше керівництво і ставлять задачі, тільки будь першими завжди. У нас немає вибору, ми виконуємо на вказівку. Для нас 100-метрова смуга з перешкодами була найтяжкою на сьогоднішній день. Ну, десь психологічно були не готові хлопці, чуть-чуть. Арсен Іпієв із Черкас бере участь у змаганнях з 2009 року. У цьогорічному кубку він виборов дві особисті відзнаки. Я сьогодні отримав відзнаку за кращий результат у двоборстві та відзнаку за третє місце у пожежній естафеті 4 по 100 метрів. Тут треба плідно працювати та мати великі бажання. Тоді і медалі будуть. Бойове розгортання було для нас найважче, так як воно вирішувало з першого по четверте місце. І за підсумками цього ж бойового розгортання ми зайняли друге командне місце. Сьогодні відбувся другий день перегонів. Рятувальники долали 100-метрову смугу з перешкодами. Це паркан, долає учасник спортсмен. Далі він підхватує рукава пожежні. Теж вони як і спортивні, і імітація, що як і пожежні. Долає був. Так називаємо, в народі кажуть, то колода, розкидує рукави, з'єднує між собою, підбігає до розгалудження, з'єднує і далі до фінішу з'єднує ствол. Тобто така умовна, виходить, рукавна лінія, як на пожежі. Пожежні виконують таку вправу тільки в бойових умовах. Кожний учасник робить дві спроби забігу. Владислав Олександров пробіг 100-метрівку за 17,6 секунди. Найважче для мене було розгалудження, тому що там треба певна концентрація, щоб рука не тряслась і спокійно сісти та з'єднати його. Я результатом не дуже задоволений, але в другій спробі спробую реалізувати себе. Сергій Матвійчук представляє команду Волині. 100-метрівку подолав за 17,35 секунди. Для мене було все-таки, напевно, не тяжче це бум, тому що зазвичай на змаганнях на бумі резина, а тут по дереву воно трошки не так зручно, як по резині. Треба більше прикладати зусиль. Також учасники змагалися у бойовому розгортанні. Треба буде забрати воду з ємкості, далі проложити знову ж таки рукавну лінію і загасити, так умовно сказати, умовну пожежу. Змагання стартували вчора. Пожежники змагалися в естафеті 4 по 100. Робили 32 забіги. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.